Кубинці, не дозвольте себе обдурити, як колись це було в радянські часи, коли вас використовували в диктаторських цілях і довели вас до повної ізоляції. Не дозвольте собі приймати участь у російській агресії, від якої ви самі постраждаєте. Не дозвольте собі приймати участь у війні та геноциді проти України. Ми вас попереджаємо. Будьте впевнені, що ті, хто ганьблять священну землю України та несуть смерть, натомість знайдуть власну смерть. Фінський народ, запам'ятайте, краще гідно померти за свободу Куби, ніж бути загиблим загарбником на українській землі. Слава Україні! Героям слава!